я б постановила сьогодні незаконне рішення, але справедливе. Зараз я вам поставлю два страшних питання. Звичайно, страшних. Але, дивіться, не все є кримінально каране. А що робити, коли суспільство хворе? Люди, які вчинили злочин, повинні бути покарані. Непокаране зло, воно повертається. Вся Верховна Рада, президенти, Кабінети міністрів, всі в тюрму. Боремося з Савком, але, мабуть, іще останнім оплотом Савка залишаються наші суди. Коротше, що будемо робити? Треба всіх посадити, ви розумієте? Років 10 тому, може навіть більше, я не пам'ятаю, читав лекції суддям. І тоді також нарікання були величезні на всю судову гілку влади, на все це. І вони мені сказали тоді наступне, що мене трошки і потішило з одного боку, а з іншого боку примусило подумати. І коли я почав їм дорікати, що у вас реноме ай-яй-яй, вони сказали, ви розумієте, що в цілому суддівський корпус непоганий, але привертають увагу окремі справи, які стають резонансними, і там зі 100 справ 2 привертають увагу, здіймається скандал, люди починають про це думати і казати, що так, всі судді погані. Потім те саме мені колись Юра Луценко повторив, коли він був міністром внутрішніх справ. Він каже, всі, хто їздять машинами, нарікають на ГАІ. Тоді ГАІ було просто страшне. А він каже, але ти ж не звертаєш увагу, ти проїхав повз десяток міліціонерів, тебе ніхто не затримав. А 11 затримав. Тебе затримали, ти кажеш, всі мінти сволочі. Так оце ж і питання. Я знаю, що ви сильно потерпали від так званої правоохоронної системи, але я б вас дуже закликав спробувати бути дуже холодною і сказати мені і глядачам, чи праві були ті судді цих 10 років тому, коли вони казали, що, слухайте, не все так погано, а просто окремі справи проводяться в такий спосіб, що люди бачать несправедливість. Що сьогодні, як сьогодні в суддівський корпус виглядає? Тобто всі справи тотально погані, чи якісь там, коли я перейшов вулицю не на якийсь світ, може там без хабаря можна якось дійти до правди? Без хабаря можна дійти до правди, але шлях до правди... Тернистий. Це мало сказати тернистий, він надзвичайно складний і, можливо, приходиться пройти всі круги ада, щоб довести справедливість. Звичайно, справа справі рознь. Є справи незначної складності, в яких дійсно там і без хабарів, без нічого все відбувається, і судді приймають дійсно цілком нормальні рішення. Але питання виникає, коли починали цей такий вступ, згадуючи 10-річну давнину і це спілкування, то можна сказати, а що ж відбулося, задати такі питання, що відбулося з тим суддею, який постановив там неправосудне рішення? І ми і починаємо від цього. Чи був суддя притягнутий до відповідальності, якщо він постановив вочевидь неправосудне рішення, незаконне, яке не відповідає, можливо, інколи навіть здоровому глузду? Я багато разів роздумувала над тим, що право – це така річ, де все абсолютно логічно повинно бути прогнозовано і зрозуміло. Коли не тільки адвокат, не тільки суддя,
А звичайний громадянин повинен розуміти, що якщо він зробить отак, буде отак. Якщо ти порушив закон, за це буде покарання. Відповідно. Це може бути не обов'язково кримінальна відповідальність, це може бути інші види відповідальності, скажімо, цивільна відповідальність. Ну, коли людина за шкоду заподіяну розплачується своїми коштами. Якщо це ти приступив закон, ти відповідаєш за нього. І той суддя, який, як кажуть, їх мало, можливо, дійсно їх мало. Якщо це спричинило такий галас, якщо це спричинило таке обурення суспільства, не просто обурення, а обурення незаконними діями судді, значить цей суддя повинен понести відповідне покарання. Зараз я вам поставлю два страшних питання. Звичайно, страшних. Але дивіться, не все є кримінальна кара. Є дисциплінарна відповідальність, і на даному етапі нашого розвитку суспільства і правового поля, в якому ми перебуваємо, це є орган суддівського врядування. Це такий Вища рада правосуддя, орган, який відповідає не тільки за дисциплінарну відповідальність, верніше там створюються, там органи, які притягають до дисциплінарної відповідальності суддів. Якщо вони вчинили дисциплінарний проступок. Якщо же, але цей же орган повинен і захищати незалежність судді. Якщо суддя зробив все відповідно до закону, верніше, він не вчинив таких дій, за що його повинно бути покарано, але, наприклад, суспільство неправомірно, наприклад, його каже, що це, вочевидь, якісь неправильні дії судді, але суддя зробив все, що міг, і ця Вища рада правосуддя повинна була б навпаки захистити цю незалежність. До речі, сьогодні почула заяву Вищого антикорупційного суду, які звернулися з заявою про те, що Вища рада правосуддя не захищає їхню незалежність, а навпаки попирає її. І це проблема. Дуже серйозно. Три думки у мене виникло. А ви можете на них реагувати, а можете не реагувати, як хочете. Дивіться, я от намагаюся зрозуміти, яка первісна. А що робити, коли суспільство хворе? Розумієте, от я собі уявляю, як інкорпорувати в судову гілку влади ідеальних людей. Ідеальних юристів, ідеальних знавців. Вони посадять півкраїни. Просто на другий день півкраїни, вся Верховна Рада, президенти, кабінети міністрів, всі в тюрму. От буде квартира на Печерських пагорбах буде коштувати 35 копійок, тому що всі звідти переїдуть в в'язниці. Розумієте? І це проблема, коли всі починають бути хворими. Друге, я ніколи не повірю, скільки б не було правоохоронних органів, навіть якщо вони правоохоронні, а не карні. Я ніколи не повірю, що можна оздоровитися не самостійно. Я стою на барикаді, як я кажу, з 89-го року. Я всіх знав, всіх бачив, І я просто дам років 10 тому зрозумів. Якщо лікарі самі серед себе не будуть шукати поганих лікарів і вказувати пальці, міліціонери так само, вчителі так само, адвокати так само, судді так само, ніяка зовнішня сила, моя версія, ніяка зовнішня сила не зможе їм це зробити. Судова влада – це ж окремо, так, да. Відокремлена від правоохоронних органів, прокуратури, але в цілому, скажімо, робота судді може бути зневільована, скажімо, якщо слідчі не зроблять належним чином свою роботу,
Я чому кажу про три оцих от таких складових, де повинна бути не тільки в судовій владі повинні бути чесні судді. Бо, скажімо, який би сверхчесним він не був, якщо йому принесуть кримінальну справу, а там не буде тих доказів, то він скаже, це чесний суддя, а нечесний не скаже. А нечесний, а якщо нечесний, то може ця справа не дійде взагалі до суду. Бо вона буде закрита на етапі або слідства, або прокуратури. І до суда вона просто не дійде, бо вона буде закрита. Скажуть, у нас буде недостатньо доказів. І не один раз спостерігали, і навіть один правоохоронця, я ж не спілкуюся з цим середовищем, я є слідчим суддею, я розглядаю цивільні справи, свій час розглядала кримінальні справи. Тобто досвід є спілкування з цими органами, а також я ще ж сама була викривачем, я допомогла зафіксувати злочин. Тому я знаю, як і всередині працюють, і чому справи можуть не потрапляти до суду взагалі. Навіть коли ти такі застосовуєш титанічні зусилля. От ви казали, я повернуся трошки, може, сумбурно, так виходить, але повернуся до того, що ви сказали, що ж робити з цим суспільством, яке можна практично чуть ли не кожного посадити. Звичайно, хотілося б сказати про ту, не згадати про корупцію, тут неможливо, скажімо, в ракурсі той же судової влади. Оскільки саме суспільство досить часто саме толерує корупцію. Да, без сумніву. Якщо у когось виникає якась проблема, він починає шукати кума, свата, друзів, зв'язки, ще когось, щоб вирішити якісь своє питання. Якщо там раптом десь ти перейшов закон. Або, наприклад, адвоката, який надає комплексну допомогу. Він створює штучні докази, він знаходить лівих свідків, які будуть казати те, і, в принципі, створюється паралельна дійсність, яка протирічить тій правді, яка була насправді. Я просто не можу не згадати, у мене дуже багато із свого власного досвіду, я прийшла після 14-го року, фактично на кожній такий закид можу із свого власного життя, коли мене звинувачували у вимаганні хабаря мера, міського голови, в той час, коли я допомагала фіксувати навпаки злочин. І коли цей мер, Мамай, який зараз уже втретє став мером, його юрист, бувший начальник розшуку міста Полтав, зараз в відставці, працівник, там, заслужений ветеран внутрішніх справ, і ще один колишній заступник цього мера, вони прийшли в прокуратуру і підтверджували показання, що я давала хабар. Що як не створення штучних доказів? І що? Справа щодо завідомо неправдивих показань, вона не розслідується ДБР, і вона лежить. І от ми отримуємо толерантне ставлення суспільства до корупції, і навіть в ситуації, коли треба допомогти зловити злочинця, досить часто виникають питання, а навіщо мені в це втручатися? От коли був здійснений напад на мене і мого чоловіка, і коли ми відбувалися, намагалися зловити цих злочинців, бо я розуміла, що якщо ми їх не зловимо, їх ніхто потім не зловить. Так, в принципі, потім і відбулося. Але гуляла там людина, яка би могла допомогти, і якби цей чоловік допоміг моєму чоловіку, вони б скрутили того злодія, і ми б дізналися правду, хто ж все ж таки вчинив цей напад на мене. І не залишалась би це як версія, яку я припускаю, вона цілком
існує, але правоохоронними органами не була перевірена, і так воно і лежить зараз, зібрані кучі томів, і вони лежать без свого реагування. Коротше, що будемо робити? Треба всіх посадити, ви розумієте? Ну, ви ж бачите, антикорупційний, Конституційний суд України вже сказав, не можна всіх саджати. Вони фактично нині визвали. А друге питання, пані Лариса, вони прислухалися до вас і фактично сказали, ну не можна всіх саджати. А друге питання, а яка може бути, от ви кажете, з ваших слів випливає, нема на це ради, все, кінець. Ні, да? Але от є якийсь механізм, ну от умовно кажеш, коли ви розповідаєте, я постійно думаю. Знаєте, що я думаю, що повинен? А якщо найняти, наприклад, приватного детектива, який знайде, ну я будь-які варіанти шукаю, да? От ви бачите, ви юрист, ви все бачите, ви знаєте. Ну, а я нічого не знаю. Ну, ви якось можете боротися, тому що ви просто знаєте закони, яких я не знаю. Але в моєму випадку, якщо зі мною щось почнеться, я знайму тоді приватного детективу, скажу, а ну знайди мені докази. Такі залізні. Я не знаю, стеж там, не стеж, що їм там дозволяється, що не дозволяється, я просто не знаю. І тоді у мене буде на руках от система доказів. Спробуйте з нею якось. Ну, безперечно, вони і це можуть закрити. Це очевидно, що вони можуть знехтувати, сказати, нам наплювати на вашого приватного детектива. Але от що робити? Куди рухатися? От тут сидить якась людина, зараз на нас дивиться, і у неї ця думка в голові. Окей, пані Лариса нам розповіла, що шансів нема. А що ми маємо тоді якось їм там розтлумачити цим людям, що шанси є? Але які? Як? Шанси є. Дивіться, ну не ми ж, скажімо, не тільки в нашій країні були проблеми. Ми ж тільки що нещодавно буквально сказали, і в Америці були проблеми. Але починалося з таких же одиночок, як і я. Бо та ж поліція Америки не зразу стала чесною. Не зразу стала чесною та ж поліція Грузії. Не зразу стали і судді в Грузії чесними. Але ви приїдьте, і я пам'ятаю, що я буквально кілька років тому запитала у грузин, коли була в Грузії, а ви довіряєте своїм суддям? Може у вас суддя взяти хабар? Та ні, про що ви кажете? Ні. Вони кажуть, не віримо. Я розумію, можуть бути проблеми там по певним справам, там вони можуть бути неоднозначними, але вони не вірять в те, що суддя може взяти хабар. Тому, але не існує іншого шляху, я вважаю, крім якого, що все ж таки. І коли починалося, давайте не казати про 10, 20, 30 років незалежності України, ми можемо згадувати, скільки там реформ відбувалося в судовій владі, але 2016 рік, реформа президента Порошенка. Там заклалися певні елементи цілком абсолютно нормальних речей. Але коли ж, знову ж таки, змінився президент і прийшла там нова команда, вони казали, але там відбулася імітація. Да, дійсна імітація. Були закладені цілком нормальні процедури, але їх просто імітували. Тобто форму підмінили, зміст підмінили формою. Замість наповнення цим змістом. Зараз цілком є абсолютно теж напрацьовані експертним середовищем, громадськими організаціями, нашими міжнародними партнерами. Абсолютно нормальні процедури, як можна все ж таки змінити ситуацію. І я вважаю, що тут немає іншого шляху, як іти все ж таки шляхом зміни того органу, верніше, наповнення тими людьми, які очолюють судову владу.
Бо, скажімо, на моєму прикладі, я стала там суддею-викривачем, я показала там, що голова суду там діяв, переслідував, скажімо, колеги судді толерували таку поведінку, про те, що вони толерували і вважали, що це нормально, так і повинно. А чому вона йде не в ногу, вона йде зовсім інакше, не так, як весь колектив. І от саме з таких начебто одиничних випадків, але починається початок. Без таких людей всередині системи неможливо змінити саму систему. Тому потрібно йти шляхом. Старі кадри повинні піти. Але це, дивіться, те, що мій досвід показує, що в принципі виграти завжди можна, але треба готуватися до довгого двобія. Ти не можеш виграти. Ти просто, коли ти бачиш несправедливість і починаєш нею боротися, маєш зрозуміти, це рік, 2, 3, 4, це не... Люди просто опускають руки. Це я вже кажу глядачам, що якщо ти оце починаєш, май на увазі, починаючи, що це не буде, поганий суд, значить йди вищий суд, а потім ще далі, а потім європейський, а потім ще куди. Коротше, щось розумієш, що це не буде за 15 секунд. І якщо у тебе є система доказів, що ти взагалі полубог, все одно, якщо вони до тебе взялися, ці правоохоронні так звані органи, вони тебе можуть вищавити. І ти можеш щось знайти правду рік, 2, 3, 4. Не день, 2, 3 і не тиждень. А може навіть бути така ситуація, що ти і не доб'єшся, скажімо, всередині країни справедливості щодо себе, але ти покажеш, не все є так прямолінійне, і ти не завжди можеш виграти. Інколи буває стратегія вибрана неправильно, там, і спосіб захисту може бути теж не завжди правильно, судова практика, вона дуже мінлива у нас. Досить складно буває добитися справедливості, але пішовши цим шляхом, чому я не зупиняюся? Я вважаю, я не маю права скласти руки, уже не із-за себе. Я показую, що у нас, наприклад, в тому же законодавстві, стосовно суддів, стосовно тих же викривачів. Що у нас не так? Бо без цього, якщо ти наочно не покажеш, що оце рішення, воно якесь дивне. Я не можу не згадати, буквально вчора ми почули рішення Великої Палати, коли Велика Палата Верховного суду, там є багато цікавих, гарних людей, розумних там і все інше, але вони сказали, що суддя, яка сказала неправду, наче як і можна казати. Хоча я вважаю, я переконана, суддя і нечесність це взагалі апріорі не може існувати. Якщо суддя сказав маленьку неправду, вона може в якихось інших справах перетворитися на велику, жахливу проблему при вирішенні якогось більш серйозного питання. Тому я вважаю, питання, те, що зараз кажуть про доброчесність, і її піднімають як основний важливий аргумент і важливу підставу для відбору вищі суддівські органи суддівського врядування, самоврядування, як надзвичайно важливо, я вважаю, без цього неможливо якісь зміни в судовій владі. Бо я вважаю, що якщо, наприклад, у людини не вистачає, скажімо, можливо, на даному етапі професійного досвіду, і ще, можливо, якоїсь фаховості, вона може попрацювати над собою і досягнути більших результатів. Але якщо вона вже нечесна, якщо вона згодна йти на такі компроміси, які фактично можуть руйнувати, як ми бачимо, такі рішення, які
чуть ли не основі державності, Да, є такі рішення. Є такі Немало. то тоді для чого ми тоді взагалі існуємо? Мені здається, що ті судді, які виносять такі рішення, вони сидять на тому суку, які самі під собою пиляють, бо можна опинитися десь в повітрі, ми можемо дійсно зруйнувати. Ні, може бути самосуд. Оце питання ж не в тому, що там щось зруйнується. Розумієте, коли нема довіри тотально, і якщо це буде тривати довго, то будуть знаходитися люди, які будуть казати, так, я тут не знайшов справедливості, тут не знайшов, тут не працює, а я точно знаю, що він вбивця. Ну, то я візьму тоді цей сокиру, піду його вб'ю. І піде і вб'є. Мені здається, що це найстрашніша історія, і судді для того і зроблені, щоб от такого не було. Щоб люди не самосудом займалися. Ну так, це законний шлях вирішення проблеми, тобто справедливості, за яку багато, ми знаємо, адвокатів, там, Євгену Завкриєвську, Романа Маселка, які в законний спосіб намагаються довести справи, як Євгенія Закарєвська по справам Майдана, добитися справедливості, показати, що є законний шлях, треба йти, він складний, його треба довести до певного логічного завершення. Люди, які вчинили злочин, повинні бути покарані. Непокаране зло, воно повертається. Як би ми не хотіли, але прислів'я «риба гніє з голови» – це найважливіше. Якщо от я пам'ятаю, коли починалося кваліфоцінювання і судова реформа після 2014 року, для мене було перше і для всіх інших суддів, а хто ж нас буде оцінювати? Ота вища кваліфікаційна комісія, яку потім розпустили, і яка вже понад рік не працює. А потім стало питання, а зараз от Вища рада правосуддя, яка повинна була би чомусь у неї існують подвійні стандарти. Одних суддів вона досить поблажливо може там багато років не розглядати справи, вони лежать, потім вона там відкриває, а потім каже, ой, закінчилися строки. Закінчилися, ми і хотіли би притягнути, він там такий, може і не дуже гарний, ну все. Закінчилися строки, ми не можемо притягнути, а потім він на пенсію пішов там і отримав величезну суддівську винагороду. Ну, от як, наприклад, теж голова суду, в якому я працюю, а бувший голова, він буквально за 1,5 місяця до закінчення граничного строку перебування на посаді, до 65 років, йому прийшлося тікати з посади, бо були кілька дисциплінарних скарг на нього досить серйозні, за які повинні були би вигнати. А йому дали Вища рада правосуддя вихідну від держави отримала за нас з вами ваш, більше ваш, бо я теж на утриманні держави, вихідну допомогу майже під 1 мільйон гривень і величезну суддівську винагороду десь 1100 щомісяця. І от якраз зараз іде боротьба за те, щоб члени Вищої ради правосуддя відповідали критеріям доброчесності, а вони чомусь пручаються і кажуть, та ну що ви, це зазіхання на нашу незалежність, нас не можна перевіряти на доброчесність, бо ми апріорі є чесними, от повірте нам і все. Повірте, всі судді чесні, всі судді незалежні, всі судді чинять по закону, хоч і є, бувають рішення протилежні за своєю суттю. От повірте, от такі ми є. Я був в 2 англійських судах. Ну, першої інстанції, да, не коронний, не королівський, а місцевий. Ну, 10 хвилин. А є ж дуже такі гумористичні моменти, коли сидить суддя, реальний, да, ну, вибирають, мабуть. Ти підходиш, що у вас сталося. Я йому завинив, але не можу віддати. Так, скільки завинити? До побачення, до побачення, до побачення, до побачення, до побачення.
А у нас до побачення 3 роки треба чекати. І я знов таки кажу, ну, є справи безперечно складні. Безперечно складні. А я вам наведу приклад. Я коли читав велике інтерв'ю члена Верховного суду Сполучених Штатів. Чи голови, чи члена просто там, Девід, да. І хтось питає, яка найдовша справа, от ви розглядаєте? Скільки в часу тягнуть? Вищий суд там все. 45 хвилин. Я там сидів довго, думав, згадував, каже, да, було 7 років тому, там була справа, і це ми, цілих 45 хвилин сиділи і вирішували. Думаю, проблема тут трошки інша. Є різні категорії судів. Можливо, треба було би піти шляхом, щоб якісь нескладні справи, які б розглядали там, умовно, скажімо, мирові якісь суди. Да, оце хороша ваша думка. Коли, про розлучення. Не можете дати вам час для примирення? Ну для чого тягнуть, там треба їх там викликати, там іще щось. Тобто ці процедури можна було би спростити. Да. Тобто там, де однозначно нескладні справи. Але у нас рішення повинно бути там мотивоване, якісь там іще досить складно. А є різна категорія справ. Ти повинен... у нас останні, які зміни відбулися, треба, щоб сторони обмінялися відзивами, там, бюрократичних, багато таких процедур, там, комусь там направить, там, ускладнилися ці процедури. Вони нібито, можливо, коли проводилися, хотіли щось взяти із англосаксонського права, але воно не спрацьовує. Я, наприклад, навпаки, коли була на одному з семінарів, був американський суддя, який розглядав кримінальну справу. Він розказав, що за свою суддівську кар'єру, там десь років 20, він розглянув всього-навсього 50 там, кримінальних справ. Із них була тільки одна якась надзвичайна справа по організованій злочинності. Ви знаєте, скільки у нас розглядається кримінальних справ? Досить по-різному. Тобто, я вважаю, що треба, знову ж таки, ми підходимо, що треба було б якось змінити так, що прості справи повинні були б розглядати, можливо, це судді якісь там, можливо, там, помічники, там, як помічник є прокурора, є помічник судді. Це люди з вищою освітою, грамотні, толкові, вони пишуть рішення, проекти рішень. Якісь більш складні, це обов'язково призначаються до розгляду. Тобто підійти треба було би зовсім інакше. І якісь справи ми би не чекали би роками, а які справи більш складні, які потребують більш ретельної уваги фахового судді, зовсім інакше. І знову ж таки, якщо повернутися до тих же ж, можливо, мирових суддів, тут же може бути і шлях. Це не обов'язково там людина, це повинні бути люди, яким довіряє громада, можливо. Тобто тут треба було би, можливо, йти зовсім іншим шляхом. А ви би особисто, якби від вас залежало, ви би підтримали ідею після Майдану останнього? Тут почалися розмови, оскільки згуртованість була показана на Майдані, буквально за день. Тоді виникли питання, а давайте прокурорів вибирати, місцевих, давайте суддів вибирати місцевих, давайте там щось. Ви би підтримали? І там, безперечно, треба, як я кажу, що треба вдовго грати, ти не можеш виграти швидко, особливо в юриспруденції. То треба розуміти, що на початках буде дуже, дуже складно. Їх же будуть підкуповувати відразу. Прямо тут. Але через рік, 2, 3, 5, 7, коли суспільство не переобере, раптом журналісти почнуть писати, що той хабарник, і не обирайте його. Воно, просто я шукаю шляхи, розумієте? Я так думаю, так чи так, а що робити? Наприклад, зобов'язати всі карні справи,
там, умовно кажучи, більше 5 років тільки суди присяжних. Кінець. Щоб не було цих от розмов навіть. Все через суди присяжних. Якісь от такі реформи, які, на мою думку, дуже прості. Але я не знаю, чи суспільство до цього готове. Оце я не знаю. От ми ж Вересень готовий, а суспільство не готове. Повертаємося до світогляду громадян, які теж намагаються знайти спосіб впливу на прийняття певних рішень. Не тільки це пов'язано з суддями, це можуть бути будь-які рішення. Я ідею виборів суддів взагалі-то не підтримую. Бо, по-перше, це пов'язано з тим, що от уявіть собі, як згадаємо, як у нас обираються депутати, народні депутати, обираються місцеві депутати. Це потрібен фінансовий ресурс. Для мене показово, що певних суддів будуть проплачувати високопоставлені чиновники і люди, які мають статки. Їхню виборчу кампанію вони будуть бажати мати кишенькових суддів. Про можливість обрання суддів можна було би казати в ракурсі у тих нескладних справ, на яких такої інстанції зовсім такої інстанції, про яку, в принципі, немає потреби підкуповувати. Про розлучення, в принципі, я так розумію, що будь-яку справу можна придумати і намагатися. В Радянському Союзі, я пам'ятаю, було, якщо ти вкрав, я сам часто цим займався, там пляшку вина десь, поки продавець не дивиться. Там було таке, до 50 рублів шкода держави не суттєва. Якщо ти у приватної особи вкрав, це не має значення скільки, бо для нього це суттєво. А якщо у держави, то це не суттєво. І тому, якщо ти на 49 накрав там горілки з салом, значить, окей, іди гуляй, там штраф тобі, там щось там, зауваження. А якщо, значить, приватний, а якщо 51, це вже кранти. Зараз передбачено, що там градація, що є дрібна крадіжка, це адмінправопорушення. Якщо там крадіжка там перша, я пам'ятаю, колись була справа кумедна, коли людина там пішла в епіцентр, перший раз і він був засуджений, що він своїй дружині нареченій вкрав сукню, а другий раз уже своєму сину в епіцентрі літачок якийсь. От бачите, такий Робін Гуд такий своєрідний. Він заплатив. Зараз приватна власність, зараз не можна красти. У держави, слухайте, хто в радянському селі нічого не... От покажіть мені селянина, який нічого не взяв в селі. Чи на роботі на заводі. Всі крали просто тотально. Він відбувся 850 гривнами штрафу, вийшло, що він дорожче заплатив державі, ніж він той літачок вкрав. Я відстою ту позицію, що членів Вищої ради правосуддя треба провести через етичну комісію за участю міжнародних експертів. Як бачили ми, як проводили конкурс Вищий антикорупційний суд, коли ми бачили, що нечесність, вона зразу видна. Її кажуть, до побачення, ви не відповідаєте тим критеріям доброчесності. Це не значить, що ця людина повинна там бути розстріляна, бідна там чи ще щось. Бо, знаєте, колись я чула від керівника Вищої кваліфікаційної комісії, коли він поставив юристам питання, які б ви хотіли мати суддю? Багатого чи бідного? Який б слухав би вашу справу. Мене це трошки якось аж напрягло. А яке це має значення? Суддя бідний чи багатий? Для мене головне, щоб він справедливо чи несправедливо? Справедливо, відповідно до закону, вирішив цю справу.
А те, що у нього, можливо, немає великих статків, не має ніякого значення. Можливо, він благодійник і всю свою зарплату там направляє на благодійність чи ще. Чи він вважає, що в цьому немає, для нього не є це пріоритетом накопичення величезних статків. А людина, ну, ми всі різні, на щастя. Але я вважаю, що критерії доброчесності, вони, мабуть, ну, по-перше, вони напрацьовані Громадською радою доброчесності, яка вже стільки років працювала при Вищій кваліфкомісії, вона показала свою ефективність. Ми бачимо, що чомусь в інших країнах це діє, то чому у нас це не може діяти? І я, знаєте, колись була от, на одній із при американському домі, американці розповідали, як у них діє їхня система щодо покарання суддів, там, як вони борються там з корупцією і все інше. І я почула, що у них там чи 6 чи 8 випадків імпічмента суддям всього-навсього за весь час там їхнього існування. Хоча вони описали, що в принципі створені приблизно досить аналогічні структури наші. Але питання знову ж таки, як діяти? Якщо, наприклад, мене як суддю-викривача було покарано, то на мені показали, що така поведінка не підтримуються Вищою радою правосуддя, а навпаки, толерується корупція, толерується кругова порука, толерується приховування те, що відбувається в системі. Наявність критичного ставлення до внутрішніх проблем. Я ж не кажу, що, ну, я ж починала спочатку казати про проблеми, які існували там зі мною. Спочатку намагалася всередині системи вирішити. Я зверталася до керівництва там Ради суддів України, намагалася показати, давайте якось вирішимо це питання, до колеги, давайте якось. Але ніхто мене не чув. І тільки коли втрутилося громадянське суспільство, які мене підтримували, тільки завдяки цьому я і залишаюсь, і працюю в цій системі. І я переконалася, коли я була в Британії, мене запросили і нагородили відзнакою за людині, яка бореться за справедливість і чесність суддів в Україні. Я спілкувалася з багатьма журналістами і громадськими організаціями. Вони казали, що в принципі не любить держава викривачів. Це природньо. Чиновник буде. Навіщо буде? От є чиновник, який винесе і скаже, от той краде там, чи той там щось не так. Там можливо це не на такому рівні, як у нас, але теж якісь елементи там несправедливого якогось розподілу. Є всюди є. Люди по натурі, вони алчні, вони там люблять щось, можливо, щось зробити на свою користь. А тут знаходиться людина і каже, він зробив не так. То, звичайно, тільки суспільство, громадянське суспільство зацікавлено в таких людях. І тільки вони можуть захистити таких людей. Дуже мені сподобалася історія. 10 років тому, від того моменту, як я там був, а я був там 90-х. Тобто це в 80-х роках минулого століття. Хлопець, хуліган, бандит, такий, не вбивця, але постійно мутів, от є слово, намутіть що там. Він підходив, там, де в прокат дають там відеомагнітофон чи там програвач, тоді це таке було екзотично. А потім він йшов до пабу, тут же під пабом продавав вдвічі дешевше і в пабі бухав собі і прекрасно себе почував. І так довго достатньо тривало. Потім, мабуть, за ним зацікавилась там поліція місцева, і він втік. Втік і повернувся через 10 років. Це про довіру суддя, і про взагалі судову систему, і взагалі про правоохоронну систему.
За цей час він встиг зрозуміти, що він неправильно жив, що це йому недобре. Він знайшов роботу, купив будинок, одружився, завів дітей. А воно йому буляло в голові, що це ж я ж не так щось робив. І він повернувся назад, прийшов в поліцію і сказав, я тут 10 років тому накрав дуже дофіга. Ті підняли документи, подивилися, да, дійсно, були там скарги. Ви навкрали не просто дофіга, а ми вам можемо точно сказати, 2500 фунтів ви накрали. Він каже, ну так і що тепер? Каже, тепер, ну що, до суду. І от він приходить, це все розповідає, що я тут, значить, це Хью сидить і каже, ага, ну 10 років тому, да. І на 2500 фунтів, да. Штраф 1250, половину, бо сам прийшов. Ідіть. Але це свідчить не про той гумор, а яка довіра, що людина точно розуміє, що як навіть вона провинилася, вона прийде і її не посадять в в'язницю, з неї не візьмуть 10 тисяч фунтів, її оцінять. І це, мені здається, дуже важливий момент, якого не вистачає ніде. І не в суддівському, не в адвокатському, не в прокурорському, не в мінтівському, і не в журналістському, і в президентському корпусі теж цього не вистачає. Знаєте, я єдине хотіла доповнити, в чому-то мені дуже імпонує англосаксонська система права. Вона більше наближена до людей і справедливості, і, можливо, тому от ви теж наводите саме такі приклади, які от показують, що людина там, можливо, ми розуміємо, що і там багато проблем виникає із справедливістю, але все ж таки можливо все ж таки добитися більше справедливості, ніж у нас. І тому оці от, можливо, треба було би змінювати, можливо, в той бік англосаксонського права, бо все ж таки наближати його саме рішення повинні бути більш до справедливості. Бо інколи я навіть серед суддів чула таке, що я постановив законне, обґрунтоване рішення. Ви ніде не знайдете про справедливість рішення. Погоджуюсь. І навіть я пам'ятаю, колись одна колега прийшла і сказала, царство небесне їй, але вона колись каже, приходить, я постановила сьогодні незаконне рішення, але справедливе. Ну, слухайте, це я сам ненавиджу. Я ненавиджу своїх колег, знаєте, коли вони посилаються на закони. І от вони кажуть, ой, там таке, а це незаконно. Я кажу, слухайте, а ніхто не пам'ятає закони 16 січня 2014 року? Там все було законно. Так, давайте ж думати все ж таки і про справедливість також. Сталінські тройки. Да, теж законно. Теж законно. Як це в Варшавограді є вулиця Осо. Така назва, досі. Особе завіщання. От як назвали тоді в 37-му році? Є просто вулиця Осо. З нагоди особового завіщання, які нічим іншим не займалися, просто розстрілювали людей. Жах. Ну і до речі, до вашого жаху я не можу не згадати, що, знаєте, у нас є закон про декомунізацію. Але у нас вже, наче Ленінів познімали, Дзержинських ми не бачимо, але ми бачимо ленінські, дзержинські, октябрьські. До речі, да, ви суддя Октябрьського. Октябрьські, жовтневі районні суди. Тобто, знаєте, ми уже тривалий час
ну ви як історики, я теж історик за першою освітою, боремося з Савком, але, мабуть, іще останнім оплотом Савка залишаються наші суди. А я скажу, що я відразу, може, якийсь міністр юстиції на це подивиться, а я пропоную негайно переназвати всі жовтневі районні суди вересневими. І всім буде чудово.